Без маски чи документів – 17 тисяч штрафів. Від сьогодні, 6 квітня, в Україні діють нові жорсткі обмеження. Їх затвердив уряд для боротьби з коронавірусом. Які ще з'явились правила та чи дотримуються їх дніпряни, розкаже наша Наталя Пономаренко. Від сьогодні до кінця карантину на Дніпропетровщині заборонено перебувати у громадських місцях без маски чи респіратора, а ще без документів. Пересуватися можна максимум вдвох, а дітям до 14 років – лише у супроводі батьків. Вигулювати тварину може тільки один господар. Парки, сквери, зелені зони, дитячі та спортивні майданчики закриті, як і заклади паліативної допомоги та соціального захисту. Перевіримо, чи дотримуються дніпряни цих правил. В центрі міста та у спальному районі. Знімають маску, аби випити кави, покурити чи поговорити по телефону. Більшість людей, яких ви бачите на зупинках, біля магазинів або на лавках у центрі міста, дотримуються правил карантину. Та є й ті, хто лише імітують це. А чому без маски? А це що? А чому не надягли? Ну, без маски. Ой, извините. Я просто, поки людей нету, то я зняв. А штрафу боїтесь? Чесно, не хочеться платити 17 тисяч. На зупинці тролейбуса черга з понад 10 людей та відстані у 1,5 метра один від одного дотримуються не всі. У парку Глоби та інших зелених зонах міста гуляти заборонено, а от вигулювати тварин можна. Проте лише одному господарю. Єлизавета з Пулею буває тут тричі на тиждень. Людей немає в парку. Якщо є, то тільки з собаками гуляють. Це, в принципі, добре, тобто спокійно. Для людей звільнили перехід через міст, аби можна було ходити навпростець. Від проспекту Яворницького до вулиці Старокозацької порушникам роблять зауваження правоохоронці. А що поліція сказала? Ну, одягай маску, говорить, карантин всі діла. А чому одразу не одягли? Та я курив просто. Мені так неудобно. На Червоному камені більшість перехожих – пенсіонери. Йдуть то до лікарні, то до магазину. Хоча люди, старші за 60 на період карантину, мають самоізолюватися. А чого без маски? Тому що я задихаюсь, мені серце болить. До під'їзду за 10 хвилин увійшло 4 людини. Усі у масках. Коли я виходжу зі свого під'їзду, я бачу, що зараз люди ходять у масках. Проте не всі. Бувають і такі, хто вигулює собаку, таке те, що без маски, не розуміє. Дитячі майданчики огороджені аварійними стрічками. Батьків із малечею немає. А біля кар'єру патрулює поліція, зупиняє людей, які намагаються пройтися зеленою зоною. Кажуть, учора відвідувачів було набагато більше. Зараз же через заборону практично не гуляють. Наші обов'язки входять – це профілактичні бесіди з людьми. Також, якщо особа на це ніяк не реагує, на перше, друге попередження, тоді ми залучаємо у відділ поліції районний. Тоді вже на них складається постанова про адміністративне правопорушення. Штрафуватимуть від 17 тисяч гривень. Може бути і кримінальна відповідальність до 51 тисячі чи до 3 років позбавлення волі. Наталія Пономаренко та Євген Лопатніченко. Деталі.